14 хлопців і дівчат зібралося у Дніпровському планетарії, аби випробувати свої сили в інтерактивно-інтелектуальній грі «Кахут». Тема – міфологія та космос. Це захід, коли не люди будуть задавати нам запитання, а коли ми будемо задавати запитання людям. У нас він проходить вже третє, це вікторина. Перша в нас була на загальну тему, вона була така пробна. Друга в нас була щодо космосу в культурі, тобто це кіно, музика, мистецтво. А зараз у нас запитання щодо міфології і як вона пов'язана з зоряним небом. На підготовку до одного кахуту можуть витратити понад 3 дні, кажуть організатори. Це 30 питань. Вони готуються, вони додаються в певну програму, програма Кахут, і вже далі підбирається і картинка для того, щоб візуал був гарний, і, в принципі, питання, щоб були з різних боків показати саме цю тему. Після ознайомлення з інтерактивними експонатами планетарію учасники відправилися до зали, аби розпочати гру. Марс – не батончик, Венера, Сатурн чи Юпітер? Вікторина завершилася. Організатори підводять підсумки та визначають 3 переможців. Третє місце у нас займає Катя, друге місце у нас займає Суля, а на першому місці трамвай чи є? Під нікнеймом 11-й трамвай хлопець на ім'я Вітольд. Переможець ділиться. Захоплювався космосом з дитинства. Це й допомогло зайняти 1-е місце. Дуже класно та несподівано, особливо через те, що спочатку я дуже випав аж на 9-те місце, але потім я піднявся і так і до 1-го дійшов. Дуже приємно і несподівано. Чому такий нік? Чому ви так обрали? Тому що я там живу. Ось я люблю, я катаюся на 11-му трамваї додому. Ось без 11-го трамваю моя життя була б зовсім іншою. 2-е місце зайняв Микола. Каже, щиро цьому радіє. Радість дуже приємно. Ну я взагалі азартна людина, і мені подобається вигравати, чесно кажучи. Тобто, так, радість. А ось бронзу вибрала Катя. Дуже несподівано, що я все ж таки стала переможцем, тому що я не настільки глибоко знаю цю тему, але дуже приємно, що все ж таки це вдалося. Усі переможці отримали подарункові квитки у планетарій та космічні презенти. Данило Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».